Так, вже бачу. Так, указ президента про введення в Україні надзвичайного стану не зареєстровано. От, фотографуйте. Це робив Багнет Нації, по-моєму. Не зареєстровані. Немає. Має бути, ну, по процедурі, по Конституції має бути все. Це сайт Верховної Ради, бо не набрав чинності. Зеленський не підписав. Ви бачите, він боїться ставити підпис, тому що він знає, що, дивіться, Відповідати буде. є такий в нас кодекс Нюрнберзький 1947 року, і там до нього є 10 принципів. Перший принцип гласить: якщо от хто ставить підпис під бумагами, які вводять в оману народ, і є експеримент над народом, його оголошують військовим злочинцем, і він підлягає розстрілу. І вони це дуже добре знають, тому вони ніде підписи не ставлять. Ви можете на сайт Верховної Ради зайти, почитати будь-який документ, той Ляшко, його давно пора розстріляти. От за той експеримент, на те, що вони робили над людьми з масками і ковідами. А, Ляшко, це що міністр охорони Звісно, здоров'я? да, там теж жодного підписа немає, людей гнобили ні за що і ні про що. Він має це відповісти. Хто з ним займається? Тут що йде? Теж про територіальний центр. Ви це сфоткали, так? Так, Фоткайте ще це, тут теж про це все. чекайте. Вон є ще цей номер, можете знайти Все. оригінал. Так. Законів найбільше. Да, я зараз теж. Я вам доложила Ні, ви дивіться, ви давайте мені те, то, що що ви немає. не долучали, так, Угу, без, сфоткайте, що щоб це я. там у вас немає. Бо ми рішили.